Що, ніхто не хоче отримати свою заробітну платню? Шановні молоді спеціалісти, будь ласка, приходьте, ходьте сюди, я тут роздаю за платню згідно нового законопроекту про зайнятість населення. Ми можемо сказати, що якщо в травні буде приймати цей закон, його будуть розглядати в Верховній Раді в травні місяці, то строк стажування, оплачуваного чи навіть неоплачуваного стажування для молодого спеціаліста збільшується з 3 місяців до 6 місяців. Строк надання допомоги по безробіттю на зайнятому населенню зменшується з 360 днів до півроку. При тому, що молодий спеціаліст, якщо його раптом ловлять на якомусь фрілансі, на якомусь лівому підробітку, він може лишитися без цієї допомоги по безробіттю. Сьогодні ми хочемо представити вам ту зарплату, яка буде роздаватися в разі прийняття цього законопроекту, законопроекту про зайнятість населення. Будь ласка, підходьте сюди і отримайте свою зарплатню, молоді спеціалісти, спеціалісти взагалі. Молоді спеціалісти працюють на шарах. Підходьте сюди, дівчата, і ви як молоді спеціалістки, які скоро будуть получати зарплатню, можете підійти і взяти одну повітряну кульку собі. Будь ласка, візьміть повітряну кульку, скоро ми всі зарплати будемо получати саме в цьому. Получайте свою зарплатню. Згідно нового законопроекту про зайнятість населення, який буде розглядатися в Верховній Раді в травні місяці, ми будемо получати зарплатню саме у вигляді повітряних куляк. Підходьте і получайте свою зарплатню. Тому що цей законопроект передбачає скорочення допомоги по безробіттю з 360 днів до півроку і збільшення строку стажування з 3 до 6 місяців. Ну, тому що в следующем місяці має буде розглядатися законопроект за населення, який недавно презентувала наша власть, в котором прописано то, что молодой специалист, то, что срок стажировки будет увеличен с 3 до 6 месяцев, причем без обязательной зарплаты со стороны работодателя, в котором прописано то, что пособие по безработице и учет в центре занятости будет уменьшен с 360 дней с года до полугода, при том, если вдруг палят там на фрилансе каком-то, или если вдруг там какая-то левая работа, то тебя просто лишают вот этого пособия по безработице. Вот. И, ну и еще ряд других негативных пунктов по этому законопроекту. Молоді спеціалісти.